Одна з наймасованіших атак на Україну останніх часів була днями, і 75 дронів, і більшість з них було направлено на столицю, і із цієї кількості була одна лише крилата ракета. От на вашу думку, такий сценарій використання, коли летять 75 дронів і одна ракета, це взагалі сценарій майбутньої зими, чи це вони так експериментують? Бо після цієї атаки було певне затища. Росіяни останнім часом дуже потужно почали використовувати безпосередньо на лінії фронту тактичну авіацію, яка запускає ті самі Х-59, яка була запущена під час цього масованої атаки. Ці Х-59 теж мають певні характеристики, певні відстані, які вони літають. Тому, скоріш за все, це малось на увазі якась певна тактика, щось треба було їм знищити. От. Щодо наступної зими. Ми постійно чуємо і постійно задають питання, як буде зима, як будуть обстріли. Які будуть обстріли? Комбіновані, будуть ракетні, будуть ці міжбаражуючими боєприпасами. Насправді, якщо казати з економічної точки зору і з точки зору навантаження на протиповітряну оборону, то дешевше використовувати дрони, доцільніше навантажувати теж дронами. Чому? Тому що це дешево, воно багато, воно не підпадає для цього треба більше мобільних груп, які будуть реагувати на це. Тобто це не звичайні релеси, які відпрацьовують по ракетах, які бачать там на висоті, їх все це налагоджено. А це щось нове, і воно складніше відпрацьовується. Тому цілком логічно було сказати, що насправді будуть здебільшого використовувати шахеди, враховуючи знову ж таки, що потужності виробництва росіяни розігнали дуже непогано в плані шахедів. Якщо казати про ракети, то там є певні труднощі, тому що все ж таки там високі технології йдуть, які потребують здебільшого наповнення матеріалами, які мають подвійне або пряме військове призначення. Тобто, можливо, так, санкції працюють. Чи достатньо вони працюють? Ми бачимо, що на гелікоптери вони купляють двигуни з Чехії в обхід декількох країн. Тобто, все ж таки, можливість обходу санкцій існує. Але, знову ж таки, мабуть, не в такій великій кількості, щоб вони могли будувати там більше 100 ракет на місяць. Вони суттєво зменшили свої запаси ракет, тому наразі вони намагаються їх поновити. Чи будуть вони їх використовувати, чи буде знов-таки комбінована тактика, ми будемо дивитися, але наразі, я ж кажу, якщо з точки зору тої позиції, в яке зараз переходить війна, на мою думку, будуть здебільшого використовувати баражуючі боєприпаси. Ракети, можливо, будуть.